Ворожий наступ на Мар'їнку та Краснопілля відбито. Рашистам не вдається просунутися у бік Слов'янська, Краматорська і Бахмута, повідомили у Генеральному штабі. Там помітили ознаки підготовки окупантів до нових боїв на Краматорському та Бахмутському напрямках. Водночас ствольна та реактивна артилерія, а також ракетне озброєння гатить вздовж усієї лінії фронту. Окупанти завдали ракетно-авіаційного удару поблизу Оріхова та авіаційних ударів в районах Володимирівки, Павлівки та Новоандріївки. Чергова ворожа спроба наступу у напрямку Мар'їнки повністю провалилась. Під вогнем наших воїнів окупанти ганебно побігли назад. 6 людей загинули в Харкові під вогнем реактивної артилерії росіян. Серед них 17-річний хлопець зі своїм батьком. Про це повідомили в Офісі Генерального прокурора. Вранці понеділка окупанти вгатили по житлових масивах Київського та Салтівського районів Харкова. За останньою інформацією, 31 людина поранена. Серед них 2 дітей віком 4 та 16 років. Ще 6 російських ракет впродовж дня вдарило по Миколаєву та околицях. Поранено 1 людину, каже очільник області. Ворожі атаки він пов'язує із вправним знищенням російських баз та складів боєприпасів на Херсонщині. Ситуация какова, что команда президента была освободить юг, что не может не радовать. И чем больше, тем дальше будет больше гореть в Херсоне складов БК и вражеских командных пунктов. Поэтому передавайте там русским, что в окопах, что и до них очередь дойдет, что не отсидятся они просто где-нибудь там в чужом доме со сворованным холодильником. Найдет награда каждого героя. 7 російських ракет вдарили по Одещині. 4 з них випустили з винищувачів Су-30 з Чорноморської акваторії. Уточнюють в оперативному командуванні «Південь». Поцілили у приватний будинок у прибережному селищі Одещини. Ударною хвилею від вибуху пошкодило прилеглі хати та неподалік припарковані автівки. Ще 3 ракети росіяни спрямували по сільськогосподарським угіддям Одещини. Обійшлося без займань і в обох випадках без постраждалих. Речник обласної військової адміністрації Сергій Братчук вважає, що такими ударами окупанти чинять ще й неабиякий психологічний вплив на жителів Одещини. Тактика ворога, вона визначена. Якщо раніше це були загрози, вони залишаються, але не було пусків з території тимчасово окупованого Криму або з кораблів Чорноморського флоту, задіяно авіацію. Цього разу те саме. Попередньо можемо сказати, що авіація злітає або з тимчасово окупованої території, або навіть з глибини території Росії. Купа спаленої російської техніки посеред спорожнілого села. Українські військові показали, як виглядає зараз визволена тиждень тому від окупантів Іванівка на Херсонщині. Від росіян тут залишилися лише страшні спогади та мертва військова техніка. На узбіччях нерідкість і покинуті автівки, розмальовані російськими свастиками Z, віджаті окупантами у місцевих жителів. З Іванівки рашисти утекли, забувши 1/200-го, пригадують військові. А місцеві жителі за першої нагоди після звільнення поїхали вглиб України, подалі від лінії фронту. Туристичний сезон в окупованому Криму провалено. Росіяни бояться їхати на прифронтовий півострів. Про це повідомили у представництві президента України в автономії. Окупанти уперто брешуть жителям новоокупованих південних територій про нібито нові можливості та так звану інтеграцію з окупованим Кримом. На ділі ж самі росіяни не поспішають туди через бойові дії і фронт, який у
усе ближче до півострова. У розпал сезону пляжі південного узбережжя та інших привабливих місцин майже порожні. А ті, хто чекав літа, щоб заробити копійчину, міркує, за що жити далі. Окупаційні керманичі Криму називають сезон просто складним. Ба більше розповідають про майбутню навалу українських туристів. І саме так і буде, але після визволення півострова від російських окупантів. Міжнародна академія екології та медицини чекає на кримських абітурієнтів до визволення півострова на дистанційне навчання за фахом лікарська справа та стоматологія. На перший курс можуть податися ті, хто здобув середню освіту, а на другому курсі чекають тих, хто здобув медичну освіту у коледжі. Більше можна дізнатись на сайті Міжнародної академії екології та медицини. Наш вуз має яскраві клінічні бази і гарних фахівців. Тому ми запрошуємо вас, щоб після перемоги України над рашистськими загарбниками Крим отримав своїх національних лікарів – кримських татар. Запрошую вас на навчання до нашої академії. Цими днями мусульмани всього світу відзначають Курбан-Байрам – свято жертвопринесення. Цього року мусульмани України, у тому числі кримські татари, через війну не змогли відвідати священні місця – Мекку та Медіну для здійснення хаджу – обряду паломництва. У Київській мечеті Духовного управління мусульман Криму на світанку першого дня свята провели святкову молитву. Присутні просили Всевишнього про якнайшвидшу перемогу України у війні, яку розв'язала Росія, та про звільнення Криму. З початку повномасштабних бойових дій на сході України окупантами повністю зруйновано кілька мусульманських культових споруд. За словами муфтія Криму Айдера Рустемова, якби не було важко, у святкові дні не треба засмучуватися. Закликав усіх, у кого є можливість, виконати свій обов'язок перед Всевишнім, зарізати жертовну тварину, частину залишивши собі, дві інші частини роздати друзям, знайомим та нужденним, щоб і вони відчули атмосферу свята. И один из наивеличайших уроков Курбана – это полностью покориться воле Всевышнего через повеление, через выполнение Его повелений, через оставление Его запретов и через проявление терпения к тому, что Всевышний нам предписал и предначертал. Только таким способом мы выберемся из всех бед и испытаний. И таким способом Всевышний нам обязательно дарует нам победу, обязательно нам укажет нам путь, подскажет нам. На это указывают все истории пророков, как я об этом упоминал уже в праздничной хутбе. Важно в первую очередь поздравить родителей, бабушек, дедушек, поцеловать им руки согласно нашей традиции крымско-татарской. Важно, чтобы дети это делали, не забывали эти добрые традиции. Важно дарить друг другу подарки. Пророк сам говорил, дарите друг другу подарки, и вы полюбите друг друга. Важно восхвалять, возвеличивать имя Всевышнего в эти дни. Важно также, конечно же, зарезать жертвенное животное, если есть возможность. Если есть возможность, обязательно это сделать. Это можно сделать как минимум в течение 3 дней. Одну часть можно оставить себе, 2 другие части, если делить на 3 части, поделиться с соседями, с бедными, нуждающимися. Иншаллах, победа будет, и Родина наша освободится, и справедливость восстановится, и крымские татары восстановят свою государственность, иншаллах, и Крым вернется в Украину. Крым – это Украина. Президент України Володимир Зеленський також привітав усіх мусульман зі святом Курбан-Байрам. Він побажав миру і заявив, що настане рік, коли ми вітатимемо один одного у вільному Криму. Це особливе свято, яке вчить жертовності і спрямовує людей на добрі вчинки. Я хочу
привітати зараз усіх мусульман України і світу та побажати, щоб панування миру відновилося, а всіляке зло завжди програвало. І що швидше, то краще. Цього особливо очікує кримсько-татарський народ. Я вірю, що настане рік, коли будемо вітати одне одного у вільному Криму. Курбан, Байрам ан-Ніс, Хайрли, Ве, Мубарік. Олсу. Вітаю з благословенним святом Курбан Байрам. Слава Україні!